Традиції народу. Традиції народу – це велике диво, яке струмить з глибин у майбуття. Їх знаючи, народ іде щасливо і впевнено у непросте життя. В традиціях живе душа народу, великий зміст закладений у них. Народ наш любить, береже природу та рідну пісню і веселий сміх. І щире слово, і жарти, і скрометні, легенду і казку, що в душі пливе, і пам'ятає подвиги безсмертні, а добра слава у віках живе. Традиції у народу є багато, бо довго ми живемо на землі, і нам їх треба добре пам'ятати, запам'ятати поки ще малі, і нести з глибин віків у день прийдешній, бо без минулого немає майбуття, що в правді й вірі, в доброті сердечній творити нам історію життя, щоб і далі рідну землю нам любити, поля і гори, і вишневий цвіт, у волі й славі на землі цій жити і українцями йти у світ.